побажанням здоров'я, миру та добробуту завітали колядники до Северсного центру МВС на вулиці Корольова. Гості влаштували святкову виставу не тільки для співробітників, але й для всіх клієнтів установи. Коляда разом з різдвяним настроєм мали на меті і благодійність. Діти збирали гроші на лікування 18-річної Наталі Христич. Уже добрая традиция стала, мы помогаем деткам, которые сегодня нуждаются в нашей помощи, в финансовой помощи. И сами дети, когда только мы начали репетировать, они спросили: Людмила Павловна, на кого, кому мы будем в этом году помогать? Как Наташа Христич, которая была больна, и мы как бы решили, что для того, чтобы Наташе помочь быстрее реабилитироваться, мы в этом году собираем денежки для нее. Діти кажуть, що вони не вперше виступають із подібними виставами в різних установах. І незважаючи на те, що довелося багато часу репетирувати та вчити вірші з піснями, усі підійшли до цього відповідально, адже йдеться про порятунок життя дівчини. Ми прийшли колядувати, тому що боліє дівчинка Наташа Христич, вона боліє раком крові, і ми збираємо гроші на її лікування. Ми вчили стихи, ми вчили пісні, як театральний невеликий такий концертик, і нам давали і конфети, і гроші. Конфети нам, а гроші Наташа. Ми хочемо їй дуже допомогти, щоб вона виздоровіла і могла поки що жити, як звичайний ребенок. І, звісно ж, ми колядуємо для того, щоб сироти, діти там із Донецької області, які були на війні, почувствовали, ну, які потеряли також батьків, могли б почувствувати вот это вот тепло і доброту. Співробітники сервісного центру за давньою українською традицією відплатили колядникам солодощами та грошима. Зустрічають тут вертеп вже не вперше. Второй год подряд к нам приходят воспитанники детского творческого центра «Эврика». Это уже стало доброй традицией. Сотрудники очень рады и очень необычно, что в сервисных центрах МВС посетители вдруг оказываются в центре наших украинских традиций. Очень приятно, что наши сотрудники стали не только участниками этой акции, но и прямыми участниками, так как мы приняли участие в сборе денег для девочки, которая больна онкозаболеванием. Долучитися до благодійної акції можуть усі охочі. Номер банківської картки для переказу грошей ви бачите на своїх екранах.